Українські прикордонники не пускають до України іноземців, вакцинованих препаратом «Спутнік». За останні кілька днів зафіксували 15 таких спроб. Речник відомства пояснив, документ про щеплення «Спутніком» не дає права на в'їзд в Україну, оскільки ця вакцина не включена до переліку ВОЗ. Європа пускає на свою територію вакцинованих лише визнаними препаратами. В ЄС вже імунізували 100 мільйонів жителів, загалом в країнах спільноти 500 мільйонів людей. А президент Сполучених Штатів Джо Байден запевнив, що має план вакцинації проти коронавірусу всього світу. Деталями поділиться вже найближчим часом. Та американські медіа повідомили, що Вашингтон планує до кінця року передати в різні країни 500 мільйонів доз вакцини Pfizer.